Допоки Олег Винник мило посміхається на фото перед театром в Берліні, Оля Полякова заявляє, що не потисне йому руку більше ніколи. І не тільки тому, що співак боягузливо втік з країни, а й тому, що кинув співачку на 150 тисяч євро. Оля розповіла, що перед війною вони зробили дуже-дуже крутезне відео, на яке виділила кошти крута компанія, і Оля з Олегом зняли дороге відео. А потім Олег зник, і співачка за ті кошти вже 2 роки розбирається з тією компанією.